розуміємо, що ми живемо в епоху змін, і японське відоме прислів'я не таке й погане, не така й погана ця епоха змін. Але важливий розвиток інформації та глобальна світова академія продукує 2 мільйони статей щорічно. Нам потрібно, і наукове знання продукується, що кожні 5 років нам потрібно жити в цій новій екосистемі. Кожні 12 секунд публікується нова стаття, і навіть якщо б ми не спали, не їли, ми щось відбували за новим знанням, ми б не могли це зробити. Давня теза про те, що відбувається сьогодні в світі, комерційні видавництва поступається поступово, не так швидко, як би хотілося багатьом, відкритому доступу в відкритій науці, але немає, мабуть, жодного комерційного видавництва наразі в світі, яке би не експериментувало також з відкритим доступом або з гібридним доступом і так далі. В різний спосіб, критиковано, не критиковано, хтось під саботажем, а хтось не дуже розуміючи, про що йдеться, але світ неминучий. Перемін требують нас в наші серця, і всі культуристи говорять про те, що організація наукової науки, як ми нею займалися останні, зараз, найближчі, і останні 300 років, найближчий час, найближчі 20 років зміниться до корінь. Перше, що трапилось з нами усіма, це відомий феномен або рух під назвою Open Access, відкритий доступ. Будапештська ініціатива відкритого доступу, яка ввела поняття ГОБІ, верніше, почався він набагато раніше від появи комп'ютерної техніки, першого сервера Павля Гінзбурга в архайві в Карнелівському інституті. Відомому також проєкті для фізиків і не тільки фізиків всього світу. Отже, 2002 рік, не так давно, на пам'яті багатьох з нас, народжується Будапештська ініціатива відкритого доступу, і перший семінар з відкритого доступу в Україні відбувається вже взимку 2005 року саме в Могилянці. Дуже критикований багатьма, не сприйнятий, взагалі не зрозуміли, що таке відкритий доступ, говорили мені на захисті моєї кандидатської дисертації, де ви це придумали і навіщо це все потрібно, взагалі це неможливо. Все це було на початку 2000-х років. Відкритий доступ докорінно змінив взагалі парадигму наукової комунікації, і тому що він має цілий ряд бенефітів для видавця, для в першу чергу для дослідника, тому що поширення результатів дослідження відбувається моментально, і доступ отримає максимальний кількість людей. А дослідники працюють не заради гонорарів, а заради поширення результатів дослідження. Зростає цитування, і ми це теж можемо спостерігати в численних дослідженнях. Якщо журнали закритого доступу, так звана subscription модель, або з періодом ембарго, статті цитуються 38%, то статті відкритого доступу, World Access Articles, цитуються приблизно вдвічі більше. Ми говоримо про інновації, ми говоримо про те, що доступ, відкритий доступ до досліджень, навіть не для дослідників, а для загальної публіки є благом. Ми сьогодні трошки поговоримо також про основні шляхи, нагадую, золоте і зелене, чого довго шукала слайд, такий літній слайдом, стрічкою, як називається. Що відбувається? Золотий шлях – публікація журналу відкритого доступу, зелений шлях – архівування препринту або постпринту в репозитарії конституційних, тематичних, агрегаційних, урядових і так далі. Є варіації на тему бриллянтовий шлях, чорний шлях і так далі, але основний – це золотий і зелений шлях, який багатьом вам відомий, презентація вам залишається, і всі переваги про те, чому варто публікуватися в журналах відкритого доступу, неодноразово озвучені на багатьох конференціях, знову ж таки, можете повертатися до цього. І отже, 12 тисяч журналів враховує сьогодні відкритого доступу, без жодного періоду ембарго, з
історії цього світу. Україна є дуже непогана на мапі Open Access в світі, тому що фактично всі наші журнали є журнали відкритого доступу. Вимога щодо просування наших журналів, вимога щодо того, щоб журнали були передані в архів Національної бібліотеки Вернадського. Тобто фактично кілька журналів є комерційних, кілька журналів, ну, кілька десятків, перепрошую, журналів є ті, що мають період ембарго, а всі українські академічні журнали є вільні, що є дуже і дуже непогано. Дуже сподіваємося на розвиток подальшого проєкту національної репозитарії академічних текстів, про які також багато чули. Пані Олено, можна в перерві запитати, як там з проєктом далі просувається. Зелений шлях репозитарії в Україні є більше, ніж в Канаді, скажімо. Тобто ми теж є дуже непогані на цій мапі. 93, ну знову ж таки, за різними даними. Приблизно 100 репозитарій відкритого доступу вже з сотнями тисяч статей передусім, але не тільки, монографії, дисертації, презентації, програмного забезпечення і так далі. Отже, попереджають нас певні країни, але Україна як одна з країн, яка почала шлях, торгувати шлях до відкритого доступу через певне законодавство ще 2005 року, через Львівську хартію, через Севастопольську декларацію, через те, що проекти Лібухри, який тут народився в Києво-Могилянській академії Пуші, університети щодо створення інституційних репозитарів. Власне кажучи, це призвело до того, що фактично вся наша, майже вся наша наукова інформація є у відкритому доступі. Дуже і дуже непоганий результат. Чому публікуватися в журналах відкритого доступу? Знову ж таки, переваги є на екрані. Як публікуватися, де знайти і який може бути доступ. Найпоширеніше питання. Отже, 2002 рік, а сьогодні, слава Богу, 2019, але питання номер один. Мою статтю вкрадуть, ще поширено, або мою публікацію вкрадуть. Ну, на це відповіли численні дослідження, що і антиплагіатні дослідження з академічної доброчесності, і дослідження, ну, абсолютно різні, що це немає підстав для сумніву. Питання номер два. Журнали, це коштує. Так, це коштує. Плата за публікацію в журналі відкритого доступу ранжується між 150 доларів, різні є моделі, до 5000 у видавництві, не буду називати імена, але які входять в п'ятірку СТ ринку. Але платить автор, або скоріше інституція, де працює автор, або скоріше грант, який фінансує дослідження. Отже, це не завжди є з кишені бідного професора, далеко не завжди. І є приклади, коли університети допомагають публікуватися, мають Open Access фонди, допомагають публікуватися дослідникам, сплачуючи за них такі речі, як публікація. Отже, кому і для чого потрібна публікація в журналі відкритого доступу? Автори, які завжди мали різні мотиви для публікації вибору журналу, бізнес-моделі, їх приблизно 7, наскільки я розумію, дослідники можуть ще розширити за різною варіативністю. Золотий шлях відкритого доступу надає вільний доступ до вашої остаточної опублікованої статті, до вашої остаточної статті відразу після публікації. Як перевірити журнал перед подачею статті? Про це є багато-багато презентацій. Про це пані Ірина Тихонкова невтомно не зупиняється повторювати на вебінарах і презентаціях. Перевірте свій журнал, наш посил до дослідників завжди. Якщо не можете перевірити, зверніться до бібліотекарів або до науковців, які мають певний досвід. Що таке Creative Commons ліцензії, вже також багатьох відома, і з цим нам теж треба жити. Отже, відкритий доступ є абсолютно добром для інституцій, для видавців, для урядів, для користувачів, в першу чергу, тому що він є безкоштовним, для дослідників і для фундацій, які фундують дослідження, адже це є суспільна
освітнє завдання. Як поширюється зелений і жовтий шлях відкритого доступу? Є. І отже, ми років 5 назад почали говорити не тільки про Open Access, а про відкриту науку взагалі. Яка є на перетині відкритих даних, відкритого доступу, відкритих джерел? І можна було б дискутувати ще довго, багато десятиліть, якщо б Європейський Союз не сказав, закінчується життя по-старому із січня 2020 року. Ті наукові публікації, ті результати досліджень, фундованих публічними грантами, які запроваджені національними європейськими дослідницькими радами або фундаціями, які фінансують дослідження, мають бути опубліковані в Open Access Journal або на платформах, які підтримують відкритий доступ. Про відкриту науку і відкриті інновації, відкритий світ в Європі цілі програми, і дуже багато є з цього приводу презентацій, також дискусій. Я зверну вашу увагу лише на один момент. Отже, якщо науковці вже навчилися складати свої статті, монографії і дисертації, це є вимога, або добровільна справа, або вимога, то складати дані, тут у нас шлях лише починається. Адже дослідження, це дослідження передбачає отримання даних, введення щоденників, щоденні записи, лабораторних досліджень і так далі. Як отримати, де і як скласти ці дані, про це ми маємо сьогодні дбати. І, на жаль, в Україні нема жодного поки що репозиторі, але є певні проекти, які будуть започатковувати такі проекти, і нам у нас величезне завдання розповісти дослідникам, як і чому це потрібно робити. Тут дискусії ще більше, ніж статтями, вкрадуть, відкривати не повністю, ну і так далі. Але наука сьогодні глобальна, наука інтернаціональна, наука твориться дуже швидко, і доступ до даних досліджень є таким такою самою вимогою для глобального світу, який бурхливо розвиває дослідження, як і доступ до постпублікацій, до результатів дослідження. Дані, про це ми теж багато говорили на конференціях. В 14-му всього лише році було розроблено основний набір принципів для оптимізації повторного використання даних дослідження, такі так звані на слайді видно, як вони називаються, як вони працюють. Я просто прогадаю нагадати вашу увагу, чому і для чого робити депозит, депонування даних дослідження, як їх використовувати, як їх зробити доступними для дослідження. Знову ж, і де можна зробити, тобто це не лише українські проекти, можна звернути увагу на Зеноду, ну і інші дані досліджень. Як я можу покласти на депозит мої дані, які є веб-застосунки, а їх є понад 600, ми з вами пам'ятаємо, відомо дослідження. Для дослідників, для збереження даних, для поширення результатів дослідження. Найпоширеніше, які сьогодні використовуються, мапа репозиторів даних по світу. Україна поки що не позначена, але про це будемо говорити. Міжнародне дисциплінарне сховище даних для наукових медичних публікацій. Дуже цікаве і гарно розвивається вже для фахівців в цій галузі, в цій ділянці, звертіть увагу на драйвери. Так само, як існує реєстр репозиторіїв, зараз існує реєстр репозиторіїв дослідницьких даних. І тут вже зафіксовано понад 2000 репозиторіїв. Знову ж таки, кожен глобальний у всьому світі, як ви розумієте. Додати свій інституційний репозиторій дозволяє RedData. Могилянка це зробила, і Олександра мені сказала, що лише три українські репозиторії це зробили. Два. Ну, тобто, якщо репозиторії інституційні дозволяють зберігати дані дослідження, протоколи, програмне забезпечення, дані експериментів і так далі, їх можна зберігати, як ми пам'ятаємо, DSpace дозволяє також зберігати всі формати і різні типи документів, можна додати свій інституційний репозиторій сюди.
Отже, відкрита наука для доступних і повторно використовуваних усіма даних досліджень. Це фактично нова парадигма культури, знань, технологій, послуг. І це дуже такий прогресивний рух, який неминуче вплине на наукову комунікацію, на комерційні видавництва, на показники, на наукометричні. Ми говоримо про 4 фундаментальних цілі відкритої науки: відкритість, публічна доступність, різні застосунки. Ми рухаємося до більшої прозорості методології, комунікації, співпраці, проблеми, з якими ми стикаємося в отриманні широкої підтримки відкритої науки. Насамперед стосується, скоріше, політик стимулів стійкості, аніж такого серйозного опору, на мій погляд. Вчені мотивуються більшістю тих самих речей, як і звичайні люди. Отже, гонорари за дослідження, здобуття грантів, гонорари за дослідження не вкладаються, але для дослідження потрібні гроші. Отже, для здобуття грантів, для репутації, для визивів і доступності. На жаль, сьогодні ще в Україні межа стимулів, з якою працюють вчені, здається, сприяє закритій науці. Зробити щось, півроку потримати до публікації, потім ще 2 роки після публікації, десь в журналі, який виходить накладом 100 примірників, але, слава Богу, це міняється. Да? Отже, зараз ви майже не зустрінете дослідника водночас в світі, у якого не попросите прислати свою статтю, і він цим не поділиться. Поділиться, тому що дослідники працюють заради поширення результатів публікації. Отже, парадигма «Відкрита наука» від «Працюй, досліджуй і опублікуй» перетворюється на інше лого, ніж паблішинг, реліз. Опублікуй і відпусти. Дай працювати твоєму дослідженню для інших дослідників в іншій країні, на іншому континенті. Вони поділяться в свою чергу своїми результатами і твоє дослідження прискорять і так далі. Вже про переваги відкритої науки у нас прийшов другий доповідач. Він продовжить, що у нас є сьогодні в Україні. А я просто пропадаю, що деякі на складі щодо економічної причини науки і багатьох країн на вимоги урядів на те, що дослідження, які фінансуються державою, були більш відкриті, вони продовжують просуватися світом. Знову ж таки, відкрита наука, дані досліджень з відкритої науки цитуються швидше, більше і пов'язані з зростанням репутації дослідника і інституції, де він працює. Ну, насправді, якщо серйозно заглибитись, дослідники знають цей слайд. Говорячи про відкриту науку, треба як мінімум провести 3-денну конференцію, розібрати кожен із цих складових. Мені подобається ось цей новий слайд. Отже, на ґрунті відкритого програмного забезпечення розквітає нове дерево, не знане до сьогодні, ну, принаймні в 20-му ще столітті, в 21-му воно вже стає плодючим, розростається. І гілки відкритої науки покривають дуже багато різних галузей. Ми дякуємо вам за увагу. Моє вступне слово завершується. Я представляю також Центр наукометрії та цифрової підтримки досліджень Вінницької академії. І, будь ласка, коли є бажання, натхнення, можливості спілкуватися навколо тем, про які ми щойно говорили, будь ласка, звертайтеся. Спасибі за увагу.